Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 29 липня на студійному годиннику, 17 година, 15 хвилин. Тема програми – Буський гард, наслідки можливого затоплення території парку. Шановні друзі, миколаївські активісти продовжують боротьбу проти підняття рівня Олександрівського водосховища та затоплення унікальної території. Аспірантка Інституту ботаніки Національної академії наук України Дар'я Ширяєва організувала подання скарги до Комітету Бернської конвенції щодо затоплення цінних територій Національного природного парку «Буський гард». Територія парку, яку передбачають затопити, входить до складу об'єкту Смарагдової мережі, тому українські науковці звернулися до Комітету Бернської конвенції зі скаргою щодо знищення в разі добудови Ташлицької ГАЕС дуже важливих ділянок Смарагдової мережі Європи. І у цій програмі ми більш докладно будемо говорити про те, чим загрожує підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки 20,7 метра, які матиме наслідки для понизи Південного Бугу і для держави в цілому. Також будемо говорити про те, яким буде вплив на водозабезпечення та якість довкілля для місцевих громад і про те, якими є альтернативні варіанти розв'язання енергетичних проблем. Шановні друзі, до нашої студії сьогодні завітала науковий співробітник Національного природного парку «Буський гард», кандидат біологічних наук пані Ганна Коломієць. Вітаю вас, пані Ганна, вітаю в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, у чому цінність територій Національного природного парку «Буський гард», які планують затопити у зв'язку з добудовою Ташлицької гідроакумулюючої електростанції? Дякую, пані Тетяна. Ну, спочатку взагалі про парк. Національний природний парк «Буський гард» знаходиться на півночі Миколаївської області і має площу понад 6 тисяч гектарів. Розташований він переважно у долині Південного Бугу і його притоків. І що там таке найбільш цікаве, це перш за все гранітні відслонення, які мають вік десь близько 3 мільярдів років. Деякі є ділянки, де 3,5 мільярди років. Тобто, якщо ми вік Землі оцінюємо, сучасна наука оцінює десь близько 4,5 мільярда років, то лише 1 мільярд років минув з початку появи Землі у світі, і ці породи вже сформувалися. Тобто, дуже мало є місць на планеті, де ми їх можемо побачити, і тому там є дійсно що подивитися, і це унікальні штуки. І кристалічні породи тут не вкриті осадовими. Це означає, що територія не затоплювалась морем вже дуже-дуже багато років. І десь близько 10 мільйонів років тому це було узбережжя Сарматського моря давнього, а Крим і Кавказ були островами цього Сарматського моря. І таким чином ми можемо спостерігати близькі біологічні види на території нашого національного парку і на території Криму, Кавказу, Балкани. І таким чином ми можемо досліджувати історію Землі і відповідно прогнозувати, що нас очікує у подальшому. В цьому є одна з місій національного парку. А річкові пороги, які є на території національного парку, вони це найбільші пороги сучасні на території рівнинної України. В Україні є більше тільки в Карпатах. І тому це теж унікальні штуки, які ми можемо побачити і відчути, навіть там покататись на них на рафті. Це дуже цікаво, приємна і гарна розвага, і дуже цікава. На території парку росте понад 1000 видів рослин, і понад 30 з них занесені до Червоної книги України. А два види рослин охороняються на міжнародному рівні, відповідно до Бернської конвенції. А також є понад 2100 видів тварин, які теж дуже своєрідні, цікаві, і на цій території вони, ну, це такий анклав живого біорізноманіття на нашій території України, яка вже дуже сильно розорена, і біорізноманіття дуже бідна на ній.
А ще ця територія дуже цікава рибними запасами. Справа в тому, що сама назва гард, вона пішла від назви риболовної споруди. Цими риболовними спорудами козаки користувалися для того, щоб забезпечити себе рибою і вести торгівлю з усіма іншими регіонами. І ця територія була таким осередком козацької державності. Це центр Бугогардової паланки війська Запорізького. І тут створений історичний ландшафт. Ну так, якщо коротко, то воно так. І про цю проблему розкажіть, чому екологи протестують проти добудови Ташлицької гідроакумулюючої електростанції? Добре, дякую. Справа в тому, що Ташлицька гідроакумулююча електростанція – це частина Южноукраїнського енергокомплексу, який почали будувати ще у 1975 році. І саме розбудова цього енергокомплексу фактично повністю знищувала саме цей унікальний історичний ландшафт, пов'язаний з козацькими пам'ятками. І зараз, звичайно, складно сказати, чи було це зроблено свідомо, але можливо і навіть ймовірно, що це було, що це місце було свідомо обрано для того, щоб зруйнувати історичну пам'ять, тому що це було характерно для Радянського Союзу. Це не було якийсь акт вчинений саме проти України, але це була загальна імперська політика руйнувати історичні пам'ятки окремих держав для того, щоб люди почували себе на одній великій батьківщині у Радянському Союзі. Тому, можливо, це місце було обрано свідомо. Але тоді, в той час, коли почалося це будівництво, трапилась біда в Чорнобилі, і люди були занепокоєні, населення Миколаївщини просто було перелякано тим, що атомна станція, вже два блоки, два реактори побудовано, будуються далі, планувалось їх більше побудувати, і люди просто були стурбовані, перелякані, і почали збирати підписи проти цього будівництва, навіть не стільки проти будівництва, а скільки з вимогою провести екологічну експертизу. І от коли ця екологічна експертиза була проведена, це був взагалі перший прецедент екологічної експертизи в Радянському Союзі, то було зроблено висновки, що в такому обсязі неможливо і шкідливо будувати цей енергокомплекс, і першу чергу, тому що це викликає нестачу води. Тому що річка Південний Буг, навіть за тих часів, коли не було ще потепління кліматичних змін і зменшення водності Бугу, навіть в той час річка Південний Буг не могла винести такого навантаження, яке покладав на неї Південноукраїнський енергокомплекс. Тому було дуже сильно скорочено обсяги цього будівництва, а Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію вирішили не будувати зовсім. Але минув час якийсь, і почався відкат назад. Люди почали забувати про біду Чорнобиля, і прийшли до влади інші люди. І все почалося потрохи-потрохи, крок за кроком повертатись до великого масштабного цього проєкту. Таким чином було відновлено будівництво Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Спочатку це було заплановано як будівництво на замкнених водоймах, тобто без зв'язку з Південним Бугом. Коли це було побудовано, то зробили наступний крок, дали зв'язок з Південним Бугом, потім пішли до розбудови ще одного агрегату, і так крок за кроком. І ведеться це будівництво. Є такий вислів, що найстрашніші втрати – це ті, яких ми не помічаємо. І тут проблема в тому, що коли це будівництво потрохи йде, повільно, і щоразу затоплюється невеличка частина території, то люди це не сприймають як щось дуже трагічне. Вони кажуть, ну, що зробиш? Ну, треба там 20-30 гектарів затопили, це не так вже і важливо. Але насправді це все веде до втрати унікального і природного, і історичного об'єкту. Тому ми і екологи, і історики, громадські діячі об'єднуємось для того, щоб цивілізованим нормальним шляхом вирішити цю проблему, для того, щоб нас почули, щоб держава нас почула, щоб громадяни нас почули, і для того, щоб були знайдені альтернативи
для вирішення цієї проблеми. Дякую. І одна із ваших колег, пані Ганно, хто також приєднався до цього процесу захисту унікальної території на півдні України, є пані Ганна, пані Дар'я Ширяєва, аспірантка Інституту ботаніки Національної академії наук України. Ми можемо зараз послухати телефонний коментар. Пані Дар'я приєднається до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Дар'я. Доброго дня, вітаю вас. Я знаю, що ви організували подання скарги до Комітету Бернської конвенції щодо затоплення цінних територій Національного природного парку Буський Гард. Розкажіть про це докладніше. Я взагалі вперше на цю територію потрапила ще у 2017 році, в той час, коли я навчалася в університеті. І відразу я закохалася усім всією душею в ці землі, в їх чарівні місця та природу. І після того я вирішила вступати до аспірантури та обрати цю територію як територію для своїх наукових досліджень в аспірантурі. От. І як вже відзначила Ганна, ця територія відзначається неймовірним різноманіттям видів, різноманіттям біотопів, ландшафтів. І водночас ті загрози, які зараз існують, вони несумісні зі статусом цієї території, оскільки вона є важливою не тільки в межах України як національний природний парк, а й також у межах Європи як територія смарагдової мережі. І тому ми вважаємо за потрібним звернутися до Бернської конвенції, яка відповідає за ці території, за їх статус, за надання цього статусу, щодо того, що заплановане затоплення частини території смарагдової мережі, воно може сприяти втраті, частковій втраті цієї важливості та цінності території. І хто приєднався, ще хто ставив свої підписи в цьому зверненні? До цього звернення також приєдналися науковці із Києва, зоологи та ботаніки з Одеси, з Херсону, тобто це з різних міст України люди, які на цій території були, які вели свої наукові дослідження та зазначають у наукових у своїх наукових роботах зазначають цінність цієї території та важливість її збереження. Дякую вам, шановні друзі. Нагадаю, що ви слухали коментар аспірантки Інституту ботаніки Національної академії наук України пані Дар'ї Ширяєвої. Пані Дар'я організувала подання скарги до Комітету Бернської конвенції щодо затоплення цінних територій Національного природного парку Буський Гард. Гостя нашої студії, кандидат біологічних наук, наукова співробітниця Національного природного парку Буський Гард, пані Ганна Коломієць. І, пані Ганно, я знаю, що цими днями Європейський інвестиційний банк надіслав відповідь громадським активістам, тому що писали звернення екологи з приводу того, що писали звернення керівництву банку з приводу того, що банк планує виділити 176 мільйонів євро для завершення будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. І тому представники багатьох громадських організацій звернулися до керівництва банку з листами. І чи відомо вам про результати, якими є результати, чи є відповідь? Так, дуже дякую, пані Тетяна. Справді, кілька організацій подали до банку свої звернення і свої застереження, і загалом десь близько 20 громадських організацій, і наукових, і в тому числі навіть Національний університет кораблебудування, вони об'єднались для того, щоб звернути увагу банку на те, що не можна видавати гроші на такі екологічно небезпечні
небезпечні проекти. І ми отримали відповідь, і керівництво банку нас запевняє в тому, що вони роблять незалежну екологічну оцінку наслідків дій, які вони фінансують, і вони переконані в тому, що всі загрози будуть враховані, вони нам дякують і думають, що все буде гарно. І, звичайно, ми сподіваємося, що європейська спільнота не долучиться до добудови Ташлицької ГЕС, тому що дійсно, якщо вже і вкладати гроші, то в дійсно екологічно, ну, менш принаймні шкідливі проекти, які дійсно підтримують Україну, але не будуть складати ще більш екологічні загрози. Так. І я знаю, що чимало інших акцій організовують, щоб привернути увагу громадськості. Про це також можете розповісти? Ну, от, наприклад, навесні, у 14 березня, у день, Всесвітній день боротьби проти гребель на річках, наші колеги, я в тому числі, виїжджали на територію Буського гарду. Ми там рахували первоцвіти, які занесені до Червоної книги України. І таким чином ми намагались привернути увагу до того, що ми знищуємо дуже цікаві, дуже цінні об'єкти, які захищає наше законодавство. І взагалі дуже цікава колізія виходить. З одного боку, ці види рослин занесені до Червоної книги України, і тварини, які там живуть, теж занесені до Червоної книги України. Тобто держава каже, що вона охороняє ці види, тому що розуміє їхню важливість. Але паралельно ж відбуваються дії, які крок за кроком ведуть до знищення цих видів рослин і тварин. І, на жаль, зараз ситуація розвивається таким шляхом, що атомне відомство і будує низку локальних об'єктів, які самі по собі начебто не ведуть до затоплення території. Але ми добре розуміємо, що коли все це буде побудовано, то тоді держава буде поставлена просто перед фактом, що ви бачите, скільки грошей вкладено, да, до того ще й наземні кредити залучені, і це просто вже необхідний крок далі підвищити рівень водосховища. Тим більше, що це позиціонується таким чином, що вода потрібна не стільки енергокомплексу, скільки населенню, людям, які живуть у понизі Південного Бугу. Але ж, вибачте, вона потрібна людям саме тому, що енергокомплекс забирає воду, і людям тепер її не вистачає. Тому треба, можливо, йти шляхом саме скорочення водоспоживання і пошуку альтернативних шляхів охолодження реакторів і альтернативних шляхів перерозподілу електроенергії для того, щоб все ж таки жителі отримали нормальну чисту воду, а не таку, яку ми зараз маємо в Миколаєві і, на жаль, можемо очікувати ще погіршення. Можливо, тут наші колеги, які займаються саме дослідженням водоспоживання і водоекологічної ситуації в понизі Бугу, можливо, вони тут відкоментують краще. А так, ми можемо послухати телефонний коментар пані Інни Тимченко. Пані Інна – доцент Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. І пані Інна також була співорганізаторкою акції, про яку ви розповіли, акції, що відбулася на території Національного природного парку «Буський гард». Можемо послухати телефонний коментар. Вітаємо вас, пані Інно. Добрий вечір. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Так, от розкажіть, будь ласка, про цю проблему водопостачання, про яку почала говорити пані Анна. Так. Ну, на сьогодні, не знаю, на щастя або на жаль, неозброєним оком, певно, так ще не видно, наскільки нас в найближчому майбутньому може очікувати яка і якого масштабу водна криза. Коли не буде вистачати води в річці для того, щоб підтримувати свої сили, саморегулюватися, а й також забезпечувати життя людей питною водою, забезпечення це і забезпечення зрошування, та й, зокрема, і енергетичні, на енергетичні потреби. Але прогнози, ну, по-перше, якщо взяти 2020 рік, то в цьому році, навіть якщо ми говоримо про мало виражене водопілля, тобто весняне водопілля, коли найбільша водність в річці спостерігається, то в цьому році цього не було взагалі. І ми спостерігаємо, як водність річки з кожним роком зменшується.
Звісно, оце те, що ми не можемо до кінця це прослідкувати, є певні маніпуляції в цій сфері. Зокрема, можна це все спіхнути на кліматичні зміни. Дійсно, кліматичні зміни є, прогнози дуже невтішні в цьому контексті, адже на 2030-50 рік кліматологи обіцяють підвищення, ну кажуть, верніше, прогнозують про підвищення температури для нашого регіону, для нашої області, взимку це на десь близько 2 градусів. Тобто це значить, що у нас будуть теплі зими, теплі, значить малосніжні зими, і річка не буде поповнюватися. Але на сьогодні є такі можливості, як спостереження за космічними знімками, що ми робимо впродовж довгого періоду, до періоду до будівництва водосховища і після будівництва. Ми бачимо, що деградація річки почалася саме в період Південного Бугу, особливо в понизі це спостерігається, саме в період будівництва водосховища і підняття рівня водосховища, коли вже відбувалося стрімке заростання, стрімке замулювання, а кліматичні зміни, вони тільки погіршують цю ситуацію. Тобто, якщо ми говоримо про те, що водосховища наразі можуть вирішити водні потреби, то вони ніколи це не вирішать. І тому і науковці, і всі, зокрема в Україні, в різних областях, зараз постійно стоять на сполох, постійно піднімають цю тему щодо того, що ми можемо опинитися в дуже катастрофічній водній ситуації. Дякуємо вам, пані Інно, за цей коментар. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар доцента Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, пані Інни Тимченко. І пані Інна розповіла про те, чому можуть виникнути проблеми із водопостачанням та погіршиться екологічний стан довкілля на тих територіях, які, зокрема, належать до Національного природного парку «Бузький Гард». І також от про одну з маніпуляцій сказала пані Інна щодо зміни клімату. А от щодо того, що також можна почути таку думку, що є, ну, чи є альтернативні варіанти розв'язання енергетичних проблем. Тобто, чи можемо ми заплатити таку ціну за те, аби більше комфортнішим був рівень життя. Так, дякую, пане Тетяно, за це питання. Зараз дуже часто мене питають, що ну як же ж, ну треба ж чимось жертвувати для того, щоб була енергія, для того, щоб була незалежна Україна. Але ж тут швидше поняття не жертви вступає в дію, а нерівноцінного обміну, продажу за дешево тих речей, які взагалі не можна продавати ні за які гроші. Тому що наші історичні пам'ятки, останні козацькі історичні ландшафти, який залишився в Україні, це одна з опор української державності. І якщо держава дозволить її зруйнувати, то це дуже сильно підриває саме державність і національну свідомість, і віру нас, громадян, в наше, ну, наше нормальне конструктивне майбутнє. Звичайно, сьогоднішні технології дозволяють зробити інше рішення, вирішення цієї проблеми з енергоспоживанням, енергопостачанням. Чому потрібна Ташлицька ГАЕС? Для того, щоб піки енергетичні, ці піки в електромережі можна було вирівняти, тому що вночі ми маємо надлишок електроенергії, в день або в години пік ми маємо її нестачу. Але ж сьогодні існують потужні акумулятори, напевно, всім відома історія про те, що нещодавно в Австралії було побудоване ціле поле акумуляторне, яке дозволяє вирішувати проблеми перерозподілу енергії в мережі. По-друге, активно розвиваються електромобілі, які теж користуються акумуляторами, які саме вночі споживають електроенергію. І насправді є ціла низка технічних рішень, які навіть самі, от коли атомне відомство проводило громадські слухання щодо проблеми атомних охолодження,
охолодження реакторів і взагалі підвищення рівня Олександрівського водосховища, то вони самі визнавали той аспект, що дійсно є альтернативні, є кілька варіантів альтернативного охолодження реакторів без застосування води або для або із застосуванням обмеженої кількості води. Пані Анно, ми маємо завершувати нашу програму. Шановні друзі, гостею студії сьогодні була наукова співробітниця Національного природного парку Буський Гард, пані Анна Коломієць. І розповіла нам пані Анна про те, якими можуть бути наслідки можливого затоплення цінних територій Національного природного парку Буський Гард у зв'язку з добудовою Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».